А матч-то бивает зовсім не є повний. А варіант відео з розмахом ще покажемо вам. Не треба далеко відходити. Є наближення, а це віддалення. Цілий бівет зблизька потрапляє в кадр, наприклад. А, можна на двері подивитися ближче. Справді цікавий варіант. Добре, не відволікаємо з крутими камерами. Вперед-назад. Весна. Добре, давайте зараз нарешті крутимо так, як треба. Не відволікаємося. Ай, каштан. Каштан показує, що вже скоро осінь, але в нього осінь чуть не з липня вже. Каштани, вони такі в нас. А що, прийде осінь, будемо дивитися на будинки в цьому режимі.
Що приємно, сьогодні вранці підійшли глядачі, які знайомились з нами 2 роки тому, одні з перших. Пам'ятаєте випадок, у мене ще Nokia тоді випала. Що, подаємо ще анонси концертів? Треба. Бачу, Волевська має бути скоро. Я думаю, ви пам'ятаєте ту співачку? Пам'ятаєте інцидент, знаєте? Найближчі концерти Приходько. Петро Чорний, Валевська, тенор з Бельканто та Ростислав Кушина. А ще звідси на білет подивимося. Йдемо далі. Бачите, ближче можна підійти, все одно, це в кадрі є. Людей не дуже багато вранці. Так, зазвичай вранці. Повертаємось на шлях. Є вже програма до Дня Незалежності в Трускавці. Кому цікаво, можна її знайти, можна побачити. Знаю, можливо, ми якісь заходи будемо висвітлювати, можливо, не будемо. Є свої нюанси.
Йдемо далі. А, не то, що вся площа, ще й з колесом влазить тепер. Можна і більше колеса ставити. Поміститься. Чудо-потяг їде зі свого чудо-гаража на чудо-маршрут. В парк-готелі на сніданок подають 5 видів рисової каші молочної. А от дивіться, бачите, тут дерева порубали, стало цю віду краще видно. Віду тут стало краще видно, але дерева тут створювали затишок. А можливо, господар є свої погляди на затишок, на все решта. Майже 10. Музей. Лап струскавець. Я вела клуб в Галдовине. Давай, давай,